А на моєму уявному годиннику 2021 рік, і цього року зима настільки люта, що ми вирішили записати відео про бджіл. Щоправда, не українських. Таємнича бджола двічі воскресала з мертвих для всього світу. Так, комаху Мегахіле плуто уже двічі оголошували вимерлим видом, але щоразу фенікс ретельних пошуків у природі дозволяв підтвердити те, що їх рано списувати з рахунку. Дивовижне вміння зникати з радарів дослідників комах особливо дивне для такого помітного створіння. Адже Мегахіле плуто – найбільша бджола у світі. Самки цього виду досягають довжини 3,9 см, а розмах крил становить 6,3 см. Знайшов цього вкритого хітином гіганта сам Альфред Уоллес. Так, саме той вчений, який працював паралельно з Чарльзом Дарвіном над створенням теорії еволюції. У своїх мандрівках Індонезією Альфред не втрачав час даремно. За 8 років він зібрав ні багато, ні мало 125 660 зразків комах. На основі його зборів опишуть близько тисячі нових для науки видів. Однією з таких новинок і стане Мегахіле плуто, знана тепер ще як бджола Уоллеса. Інша ж її назва – бджола-бульдог – натякає на солідні розміри тіла. Левову частку минулого століття ніхто не бачив цих тварин. Твердження про зникнення гігантських бджіл розбив Адам Мессер, який знайшов 6 гнізд цього виду на Молукських островах або ж островах прянощів на півночі Індонезії. Це була остання відома зустріч з Мегахіле плуто, аж до нещодавнього повідомлення про нову знахідку виду. Насправді, ще 2018 року два зразки бджоли Уоллеса продавались на інтернет аукціоні eBay. Але погодьтеся, що мертва комаха – непереконливе свідчення про існування виду. Але в січні експедиція за участі дослідниці бджіл Елі Уайман зустріла живу самку та вперше в історії зафільмувала її. Після зйомок та фотосесії ця суперзірка була відпущена назад у дику природу. Очевидно, комаха попрямувала до свого гнізда, яке Мегахіле плуто облаштовують у термітниках, які збудували в стовбурах і гілках дерев представники роду Мікроцеротермос. Саме тут бджоли-бульдоги відкладають свої величезні для свого масштабу 9-міліметрові яйця. Саме сюди переносять нектар, який збирають з багатьох рослин, але все ж надають перевагу родині миртових. І я їхній смак чудово розумію. Він настільки чудовий, як і у вас, оскільки ви дивитесь канал «Довкола ботаніка», ставите йому полекс або великий палець на латині, поширюєте це відео до найближчого гнізда бджіл-бульдогів. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось зовсім скоро. І про компліментарний коментар не забудьте. І, звісно, про замовлення книги «Фрукти проти овочів», яка вийде невдовзі. Другий тираж. Електронний вже є.